Навіть без блокування кордону черга до вантажного відділення міжнародного пункту пропуску «Ужгород» простяглась на декілька кілометрів. Вантажівки і надалі повільно рухаються у бік держрубежу. За попередніми даними, причина черг у блокуванні кордону копачами бурштину на Рівненщині. Однак з цим не згідні українські прикордонники, які наводять інші причини затору. Як правило, завжди утворюється черга в неділю, причина одна – транспортні засоби по території Словаччини не рухаються у неділю, тому що у них заборонений рух по дорогам міжнародного сполучення для вантажних транспортних засобів. Водії і перевізники це знають прекрасно, тому для того, щоб не було простою транспортних засобів, вони не направляють свої машини в суботу ввечері. А фактично вже в неділю після обіду, в неділю ввечері вони масово їдуть до пункту пропуску, щоб не тривалий час не очікувати на території Словаччини. Станом на 12-ту годину понеділка, зі слів представників Чопського прикордонного загону, в черзі стоять близько 170 вантажівок. І хоч за добу пункт пропуску «Ужгород» в змозі оформити 125 транспортних засобів, труднощі у перетині кордону виникають саме на словацькій стороні через роботу одного рентген-сканера. Аби пришвидшити пропуск, словацька сторона пообіцяла долучити ще один апарат. За добу на виїзд з України ми оформляємо 125 транспортних засобів – це наша пропускна спроможність. За останню добу, за неділю, ми оформили 174 транспортні засоби, тобто більше пропускної спроможності. Не чули про блокування кордону копачами бурштину і самі водії вантажівок. Зі слів далекобійників, їх маршрут пролягав саме через цей пункт пропуску. Однак, що стоятимуть біля кордону більше доби і гадки не мали. Для декого це вперше. Я таке не можу вам сказати, бо я не в курсі діла. Діло в тим, що у мене вантаж сугубо Словакія, і я зато поїхав сюди на то, бо воно вигідніше, ближче і то. Щоб мені би було десь в другій Польщі, туди я б сюди був не їхав. Так що то я не можу сказати, що там щось закрили. Я став після вчора десь в 8 годині. Вже, ну я знаю, десь там, де на Пісочен поворот. І так від після вчора, от сьогодні. Давненько не було такого. Давно. Не зрозуміло, хто не робить, чи наші, чи словаки. Не зрозуміло. Здається, таке враження, що ні ті. Слабо йде, слабо роблять. Погано. Слаба пропускна спроможність, та все. Словаки погано приймають. У свою чергу прикордонники заспокоюють. Кажуть, впродовж наступної доби черга повинна зникнути та закликають по можливості планувати перетин кордону в інших пунктах пропуску.